Ось на цьому і ощухла зима. Розійшлися з під'їзду усі. Ти брела по струмках щаслива в загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил. І веселка тобі під ноги опустилась чудна, без сил. Довго вітер уперто віяв, але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, у волоссі твоєму вмер. Через вулиці на хололі, повз очей зачарований хміль, йшла ти в сонячнім ореолі. Невідомо, куди і звідки. Шла та й годі. Може, з роботи, в магазин чи на базар? Дріботіли маленькі боти, опрощулений тротуар. Не дивилася ні на кого. Шла і не чула, напевне, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей усіх.